Поважати жінок потрібно завжди, навіть у нічних клубах. 86% бразилійок заявляють, що їх весь час домагаються чоловіки. Останні не бачать у цьому проблеми. І тоді, щоб дізнатися, чи правду кажуть жінки, бразильське агентство створило сукню, яка зчитує дотики. В експерименті взяли участь три жінки, які по черзі надягали сукню і тусувалися у нічному клубі. Вбудовані датчики зафіксували, що за 3 години і 47 хвилин відвідувачі закладу облапили жінок 157 разів. Тобто кількість небажаних дотиків перевищувала 40 за годину. Не розпускайте руки, краще даруйте квіти.